Доброго дня, 17-та година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 17 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Щонайменше на місяць пізніше відбудуться вибори до Ямпільської, Селищної та Улашанівської об'єднаних тергромад Білогірського та Славутського районів. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Нагадаю, попередньо вибори до цих двох тергромад планувалися на 29 жовтня. Вони точно не відбудуться в кінці жовтня місяця, тому що для того, щоб вони відбулись, треба було, щоб саме сьогодні, 17 числа, це останній срок, щоб ЦВК прийняли відповідну постанову. Оскільки ЦВК знайшла правову колізію, з її точки зору, щодо неможливості призначення перших виборів до того часу, поки Комітет Верховної Ради з питань правової політики не дасть відповідне роз'яснення, їм вони не будуть призначати відповідні вибори, тому будемо чекати роз'яснення цього комітету. Щонайменше срок виборів посунувся на один місяць до кінця листопада, можливо, і початку грудня. Державному архіву Хмельницької області передали спеціальний сканер для оцифрування документів Національного архівного фонду. Це вже вдруге, коли такий пристрій архіву презентує Київська обласна громадська організація «Центр генеалогічних досліджень». Заступник директора Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдоваліс розповідає, наразі в Державному архіві є 6 сканерів. Оцифрувати документи Національного архівного фонду розпочали з жовтня минулого року. За цей час опрацювало майже 18 тисяч справ, а це 353 тисячі 895 кадрів. Для того, щоб зберегти документи Національного архівного фонду і для того, щоб майбутні покоління побачили найстаріші документи, які знаходяться в Державному архіві Хмельницької області, поставив собі за мету якнайбільше оцифрувати документів. Наша основна мета – зберегти документи, тексти яких, відповідно до років, просто згоряють. Сьогодні о 19-й годині в обласному театрі Старицького розпочнеться благодійний концерт до 50-річчя співака Андрія Кузьменка. У концерті візьмуть участь Вадим Кушнір, Артем Харченко, Сергій Нетичук, Майя Онищук, учасники акторської школи «Пармезан», кавер-гурт «Цвіт липи» та Хмельницький муніципальний академічний камерний хор. Один із організаторів концерту Юрій Синчишин повідомив, сьогодні проведуть аукціон – де лотами будуть речі з особистої колекції Кузьми та вироби його матері. Зібрані на аукціоні гроші передадуть на лікування онкохворому Максиму Ремішевському. Вартість квитків на концерт – 70 гривень. Фестиваль «Медовий спас» розпочався сьогодні в Хмельницькому парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Офіційне відкриття заплановане на 18-ту. А зараз в парку відбувається виставка «Ярмарок меду. Пасічники Хмельниччини». Втретє захід організовує управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Триватиме фест 3 дні з 17 до 19 серпня. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, під час фестивалю для відвідувачів працюватимуть різні локації. Локації у нас традиційні – це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи, це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі бджільництва. У 6-й відкрилася виставка картин майстрині Марії Приймаченко в Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція «Диво звірі» нараховує 23 картини. Представлені роботи – це квіткові композиції та зображення фантастичних звірів. Вони виконані на ватмані гуашу. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. З перервою у 9 років у Хмельницькому обласному художньому музеї експонують роботи Марії Приймаченко. Востаннє їх тут виставляли у 2009 році до 100-річчя з дня народження майстрині. Сьогодні представлені 23 розписи із 24, якими володіє музей. Це квіткові композиції та зображення фантастичних звірів. До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Приймаченко також і надприродних, фантастичних істот. Як вона казала, спочатку образи поставали в її уяві, а потім вона переносила їх на папір. Хмельничанка Даниїла Бойко на відкриття виставки прийшла, аби краще познайомитися з роботами Марії Приймаченко. На всі виставки стараюсь ходити регулярно. Дуже рада, що ця виставка Марії Приймаченко. Я, в принципі, вперше її бачу вживу. Так в інтернеті ці картини дуже часто зустрічаються.
Ну, загалом мені подобається, дуже цікаво. Я ще хочу детальніше ознайомитись з біографією самої Марії Помиченко, але ну, я в захваті, мені подобається. Представлені у музеї картини оригінальні. Їх створювала сама Марія Примаченко ще у 80-х. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Батанова, Анатолій Мельник, які працювали у музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Переглянути картини авторства Марії Примаченко, які експонуються у Хмельницькому обласному художньому музеї, можна до кінця вересня. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Чоловічі футбольні команди продовжують боротьбу за Кубок області. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, вихідними відбудуться півфінальні ігри. В Славуті зустрінуться місцевий одноіменний футбольний клуб із Старокостянтинівським Случем. А в Красилові гратимуть Хмельницький промінь із Красилівським Случем. Матчі відповіді плануються за тиждень. Вихідними відбудуться і змагання з регбі серед ветеранів спорту та Кубок України з регбі-7 серед чоловічих команд, повідомляє президент обласної федерації регбі Олег Плахотнюк. Поки що організатори не називають кількості команд-учасниць, не складений і календар ігор. Відбуватимуться змагання на стадіоні Поділля. На цьому наш випуск завершено. Більше новин сьогодні о 19:00, тоді і зустрінемось.